Україна пам'ятає, світ визнає. У Києві розпочав роботу міжнародний науковий форум, присвячений 85-м роковинам Голодомору 1932-33 років. У ньому беруть участь науковці з Канади та Сполучених Штатів. Серед питань, які обговорюють, осмислення наслідків великого голоду для України та світу та збереження пам'яті про цю трагедію. За словами першого віце-прем'єра Степана Кубіва, цього року понад 70 міст у різних країнах світу долучилися до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Це 28 тисяч осіб щодоби. Це 1168 осіб щогодини. Це 20 осіб щохвилини. Тоді у 1932-33 роках Голодомор знищив таку кількість людей, яка могла би скласти населення цілої країни. І як на мене, найважливіше, скільки на нашій землі і в нашому просторі не продзвеніло тоді і згодом у часовій прогресії дитячого сміху. Головний урок, який ми можемо винести з трагедії Голодомору – ставати сильними.